батьківщини Лохини, Кавказ, Алтай, північні території Азії, Європи, Америки. Колись це була дика рослина, але згодом її почали вирощувати фермерські господарства. Тепер посадити лохину вдома може кожен. Варто лише дотримуватися певних правил. Для початку оберемо саджанці. Правильний повинен бути з добре розвиненою кореневою системою, гарними пагонами. Оптимальна висота куща – до 80 см. Я купувала пагони з корінням. Це вже була двохрічна лохина. Це вже на третій рік вона плодоносить. Основний догляд за лохиною полягає у контролі за вологістю ґрунту. Важливо не допустити його пересихання. Поливати краще вранці або ввечері. Лохина дуже любить поливатися, бажано по пів відра на день, особливо в час, коли не падають дощі. Якщо ви хочете, щоб лохина добре росла та давала гарний врожай, необхідно час від часу мульчувати ґрунт навколо неї, тобто покривати його сумішю із тирси та перегною. Лохина любить кислі ґрунти. Я спеціально нічого не робила, просто додавала трошки піску і добрива органічного, курячий послід. І все, і добрий полив. Більше вона нічого не потребує. Ну і ще притінення, вона любить бути притінена. Тому Ольга Зайчук спеціально не прополює траву довкола рослини. Трохи вона у нас в траві, але це і краще, бо це природнє середовище ягоди. Вона живе в лісі зазвичай. Їй добре, коли не дуже сонячна сторона і не дуже вона так на відкритій виголеній поверхні. Урожайність лохини може сягати 3 кг з дорослого куща, а згодом рослину можна розмножувати за допомогою живцювання.